Друзі, я читаю коментарі, які люди постять до мого попереднього досить емоційного етеру і звернення до націоналістів України. І я бачу, що люди продовжують використовувати мантру про те, що Порошенко веде країну в НАТО. Люди продовжують використовувати штучно нав'язане світогляд про те, що Порошенко є проукраїнським діячем. І я хочу вам висловити свою точку зору з того, що я знаю про членство в НАТО, про те, що я знаю про International Court of Justice, Міжнародний суд справедливості, який чомусь вам називається Гаагським трибуналом. Ніякого Гаагського трибуналу в світі не існує. Його придумали, цю назву, я не знаю, в якихось засобах масової інформації ще Радянського Союзу. І Радянського Союзу вже давно нема, а цим словосполученням чомусь продовжують користуватися. Я вам хочу все це пояснити, щоб ви трошки розуміли, де насправді в цій юридичній площині ви знаходитеся. І як Порошенко веде в НАТО країну. Я хочу вам пояснити патріотизм так званих правлячої кліки та тих, хто кружляє навколо корита. Я хочу, щоб ви розуміли, що відбувається. В чому саме їх патріотизм? Давайте почнемо з НАТО. Як ви розумієте, шановні українці, патріоти національно-визвольного руху, небайдужі люди, які не хочуть руського миру. І я повністю розподіляю ваше бажання не бути частиною руського миру. Я є частиною американського миру, миру свободи, миру антиросійського, антибільшовицького, антисоціалістичного. Багато років, і я пишаюся. Як ви собі уявляєте членство в НАТО? Яким чином його можна отримати? Як ви думаєте? Ви думаєте, що тут просто треба, щоб керівник країни, Петро Олексійович Порошенко, наприклад, да, пішов там і порозмовляв з лідерами НАТО про те, щоб Україну прийняли в цей військовий блок? Що таке військовий блок НАТО? Це найкраща гарантія безпеки. Військовому блоку НАТО, до речі, нещодавно, фактично, якщо не помиляюсь, вчора чи сьогодні, виповнилось 70 років. Багато країн є членами НАТО. Інші країни є асоційованими членами НАТО, тобто вони фактично членами НАТО не є, але є союзниками через свої договори з Сполученими Штатами Америки насамперед. Прикладом такої високорозвинутої країни з досить серйозним військовим потенціалом є, наприклад, Японія. Японія не є членом НАТО. Но країни Балтії і Польща, наприклад, є членами НАТО. То яким чином здобувається членство в НАТО? Багато українців вважає, що достатньо просто поїхати, провести перемовини, попроситися дуже добре, поплакатися на нашу нещасну долю, на нашого агресивного східного сусіда і домовитися, да, як домовляються за кіоски в 90-х роках, і нам нададуть членство в НАТО. Членство в НАТО є високим привілеєм і височайшою гарантією безпеки. Чому? Тому що військовий напад на будь-якого члена НАТО вважається нападом на весь блок і випрацьовані в договорі НАТО випрацьовані конкретні військові і економічні заходи по протидії такої агресії. Членство в НАТО – це є мир. Мирне небо над головою громадян країни, яка є членом НАТО. Це факт. То яким яким чином можна отримати це членство? Там все чітко вказано. Просто люди люблять дивитися телевізор. Вони не люблять вивчати документи, особливо, коли ці документи написано на іноземній мові. А там чітко все вказано.
Країна-член НАТО повинна насамперед мати прозору економіку, прозору систему державного менеджменту, повинна бути на капіталістичному шляху розбудови своєї економіки і, звісно, своїх збройних сил. Географічне розташування також має сенс, і така країна може бути членом НАТО. Так яким членом... Я просто не можу. Постійно в мене цей член лізе, да, коли я думаю про Порошенка. То яким чином Порошенко веде країну в НАТО? Порошенко запроваджує прозору економіку в країні? Хтось так серйозно вважає? Порошенко запроваджує прозору систему державного менеджменту? Для того, щоб бути членом НАТО, треба виконати декілька умов. Ці умови озвучені, до речі, хто не знає, в програмі допомоги Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд, ви про це чули, багато націоналістів, які не вміють читати англійську мову, які не вивчають документи міжнародні, відкриті для усіх, для вивчення будь-ким. Вони це не читають, вони десь щось почули і починають оперувати чутками. Те, що вони десь почули, вони вважаються за знання справжні і на цьому базують свою думку. І цю думку доносять до своїх побратимів, посестер і до людей навколо них. Міжнародний валютний фонд Україні в 2014 році запропонував 9 найважливіших реформ. 9 найважливіших реформ. Однією з цих 9 реформ було відпущення цін на енергоносії, щоб вони були цінами риночними, справжніми. Не указом президента або прем'єр-міністра, щоб ціни на газ здійснялися. А щоб це була вільна ринкова ціна, звісно, під контролем держави знаходиться лише відсоток прибутку підприємств приватних, які повинні здобувати, транспортувати та доставляти до споживача ці енергоносії. Ця реформа, де ціни на енергоносії повинні бути відпущені, повинна була супроводжуватися ще з декількома реформами. Одна з цих декількох реформ є конкретне впровадження і здійснення антимонопольного, антитрастового законодавства. Енергоносіями в Україні, згідно плану МВФ, які, до речі, ці реформи є умовами вступу в НАТО, було те, що енергоносіями в Україні повинно було займатися не менше 3 абсолютно незалежних одна від одної компанії. І ціни на ці енергоспоживачі повинні були здійснятися відносно законів та правил вільного ринку. Тобто додайте сюди антимонопольство, додайте сюди правове поле, і ціни на енергоносії, так, вони були б високі, але вони б не були настільки високі, коли цим займається монопольно один Ахметов. І коли за це від Ахметова отримує відкати і подяку діючий президент, який теж є олігархом, і нічого людське йому не чужде, особливо, коли грошики ось є. Зрозуміло? Ось як Петро Порошенко веде країну в НАТО. З 9 запропонованих реформ була запроваджена одна єдина реформа, де відпустили ціни на енергоносії. І сьогодні ви можете про це поспілкуватися з вашими батьками, яких платіжки за енергоносії вище, ніж їх доход. І деякі люди просто не платять, деякі люди десь там щось підробляють, щось заробляють, комусь діти заробітчани допомагають. Чи це неправда? Це правда. Україна ніколи не буде членом НАТО, якщо Україну буде правити олігарх, який не бачить нічого поганого в тому, що застосовується монополія. Тобто, пан Коломойський, ви там дербаньте, пан Ахметов, ви там дербаньте, а я буду дербанити тут. А ще за того, що я дійшов до влади, ви ще мені откатики, будь ласка. А хто там не буде слухатися, то ми кинемо клич, а населення у нас ще більшовицьке, з більшовицькими цими ментальністю, да? Земля селянам, фабрики робочим,
і ми ваше підприємство націоналізуємо. Ні, ми не роздрібнемо його, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки, коли на моїх очах Bell Atlantic, телефонна компанія, стала настільки величезною і почала контролювати більше, ніж 35% ринку телекомунікацій на території Сполучених Штатів, що згідно антимонопольного і антитрастового законодавства Сполучених Штатів Америки, рішенням Конгресу цю компанію було роздріблено на 5 незалежних компаній. І на сьогодні це абсолютно різні компанії з різним менеджментом, які борються за споживача своєю конкуренцією і тому змушені знижувати тарифи і ціни на свої послуги. Так працює класичний американський капіталізм. Цього класичного американського капіталізму в Україні немає. Одна з цих причин, чому його немає, тому що президентом України є Петро Порошенко. Олігарх, багатій, який нічого поганого в запровадженні монополії не бачить. І тому він завжди домовиться з іншими монополістами. Но не буде він вас вести в НАТО, не буде він виконувати умови для того, щоб Україна стала членом НАТО. Тому цю мантру про те, як Порошенко веде в НАТО країну, про його проукраїнськість, про яку я зараз ще буду розмовляти, будь ласка, залиште для ідіотів. Я не є ідіотом. Я знаю, як працює успішний соціальний експеримент під назвою «Демократія та вільний ринок». Я знаю, я є учасником цього експерименту. Ви не знаєте. Ви лише це бачите в кіно, може десь читаєте в книжках, але ви не мешкаєте в полі, де цей успішний соціальний експеримент запроваджено. Так, до влади йдуть люди, які мають наміри запровадити цей експеримент. Але це все в майбутньому. І ніхто не дає 100% гарантії, що це спрацює. Але я зараз розмовляю не те, що буде в майбутньому. Я розмовляю те, що є в сьогоднішньому дні. В сьогоднішньому дні Україну управлять монополісти. Ці монополісти ніколи добровільно не відмовляться від своїх схем суперзбагачення за рахунок збіднілості населення України. Україні не бути членом НАТО, поки такі люди є у владі і запроваджують свої правила та закони. Через Верховну Раду, яка в них кишені, та через свої укази президентські, які посада президента в їх кишені. Президентом є один з цих олігархів. То про що мова? Далі. Про тих, хто каже про Гаазький трибунал. Да? Багато ми чуємо, от треба того, от ми будемо звертатися до міжнародних судів. І скільки цих звернень? Мене за 5 років захламили, засмітили мої пошту та приватні системи приватних повідомлень своїми зверненнями, своїми пропозиціями, розвернутими листами, купою доказової бази, яку я повинен допомогти людям донести до міжнародних судів. Дозвольте вам сказати один простий факт, який ви можете, якщо ви мені не вірите, ви можете піти англійською мовою, набрати адресу вебсайту. Я думаю, що інформація з цього вебсайту, я не повинен вам пояснювати, доказувати, чи вона є об'єктивно та актуальною, чи ні. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки має частину інформації, яку вони вважають несекретною. І ця інформація, яка здобувається за допомогою багатьох агентів, офіцерів, людей, які працюють прямо в інших країнах, вона публікується майже щорічно. Як мінімум дворічної давнини інформацію там можна ознайомитися. Є така інформація про Україну. Ви там дізнаєтеся про чітку точну кількість населення України. Бо ви знаєте, що олігархи і монополісти чомусь перепис населення не роблять вже багато років. Ви можете набрати cia.gov, зайти туди і знайти там CIA Fact Book. Коли ви там натиснете, вам відкриється купа інформації, ви можете обрати країну і вивчити все. І економічне становище, і які є зовнішні проблеми цієї країни, і внутрішні, і хто в уряді, які конкретно посадовці. Ви все-все досить свіжу інформацію там може вивчити. Там є купа дуже цікавих фактів, які ви нарешті можете про свою власну країну дізнатися, на жаль, краще з джерел Центрального розвідувального управління, ніж від ваших власних
державних установ, які це повинні вам впроваджувати і освітлювати. Чомусь вони це не роблять. Ну, ми знаємо чому, не будемо на цьому зупинятися. Так от там написано членство України як держави в різних міжнародних організаціях. Там іде повний перелік абревіатур всіх і Таєжного Союзу з Росією, да, і всього чого завгодно, іде повний перелік. Так от організація in question, тобто організація, на яку тему я з вами зараз розмовляю, і про що я з вами зараз розмовляю, ця організація називається International Court of Justice. Вона також відома вам під іншою назвою, так званий Гаагський трибунал, або Європейський суд, найвищий, да, який вирішує, хто диктатор, хто злочинець, хто там геноцид проти якоїсь нації або власної нації вчиняв. На кого треба подавати? Да? На Путіна треба подавати, на того. Так от, я хочу вам пояснити про ваших правителів, про ваше правительство, уряди, про тих, хто начебто веде вас в НАТО. А ви знаєте, що заявка на членство України в International Court of Justice навіть не подавалася. Яке пояснення у тих, хто топить зараз за Порошенка і розказує, як він веде країну в НАТО, як він веде країну в Європу, цьому є? Яким чином Порошенку, який хоче вас задурити і піти на другий строк, не вистачило 5 років, щоб, вибачте мене, заявку подати? Я поясню, чому. Тому що, якщо Україна подасть заявку бути членом International Court of Justice, цю заявку буде прийнято. І Україна стане членом цієї юрисдикції, цієї організації. Юрисдикція International Court of Justice, так званого Гаагського трибуналу, як вам це відомо, розповсюдиться на територію України. І International Court of Justice буде мати юрисдикцію. І коли всі апеляційні суди вам не допоможуть, ви тоді будете мати повне право туди звертатися, а вони будуть зобов'язані розглядати ваш позов. Як ви думаєте, монополісти дозволять вам мати вищу суддійську справедливість там, де ви мешкаєте? Як ви думаєте? Я сподіваюся, що ну, у вас достатньо розуму усвідомлювати, що цього не станеться. От і все, куди вони вас ведуть. Всі ці розмови про якісь шалені перемоги на міжнародному рівні – це все міф. Я знаходжусь на міжнародному рівні. Я спілкуюсь з багатьма політиками Сполучених Штатів Америки. Я спілкуюсь з деякими журналістами провідних видань Європи. Рейтинг України завдяки тому уряду і тому президенту, який зараз в Україні є, один з самих низьких у світі. Коли приїжджають в Вашингтон, чи в Берлін, чи будь-куди, так звані очільники українського народу, до них нема довіри. Їх піймали на брехні, бо вони не можуть зупинитися брехати. Вони настільки звикли брехати, що вони навіть не поважають достатньо своїх міжнародних партнерів, щоб хоча б там не брехати. Ну хоч не можете сказати правду, ну хоч мовчіть. Вони цього не можуть. Вони настільки звикли, що вони можуть збрехати, і за це їм нічого не буде, що вони продовжують брехати своїм іноземним партнерам. Їх на цій брехні після майданної влади, я кажу. Я не кажу за покидька Януковича, я кажу за тих, хто веде нас в НАТО. Вони стільки раз обрехали і збрехали міжнародним партнерам, що довіри до них немає. І правильно заявив зараз один з дипломатів, не пам'ятаю, чи Америка, чи Європа, він сказав, ми будемо мати справу з Порошенко. Чому? Тому що це вибір українського народу. В нас немає іншого виходу. Ми будемо мати справу з Зеленським, якщо його обере український народ. Чому? Тому що це вибір українського народу. Ми не можемо не поважати персону, але ми зобов'язані. У нас такі декларовані ідеали. Ми повинні поважати вибір народу. Тому Порошенко їздить по самітах, тому тискає там ручки всім, і Путіну в тому числі. І тому його приймають. Хоча багато українців вважають, от якби він був злочинцем, то ніхто б з ним не зустрічався. Ні, з ним зустрічаються, і з Путіним зустрічаються. Чому? Тому що то вибір російського народу, а це вибір українського народу. І нічого з цим не поробиш. Тому ви думаєте, що ви вибираєте? Дуже добре думайте. І думайте, кому ви даєте шанс на другий строк. Чи є Зеленський гарантією успіху?
Я б не сказав, що 100%. Але в мене є впевненість в тому, що ця людина молодша за цих всіх діточок партократів СРСР. Вона є молодша. У цієї людини є свій проєкт успішний, який якимсь чином він збагатів, зробив багатими своїх друзів з 95-го кварталу, не використовуючи ніяких владних повноважень. А Порошенко, завдяки його батькові, функціонеру СРСР, високопосадовому, отримав трамплін, отримав старт, і далі, як його навчили в сім'ї, да? Кожного свій рівень навчання, да? Як його навчили, так він і далі використовував свою проксиміті, тобто близькість до влади, а потім і саму владу, для продовження свого власного персонального збагачення. Це є табу на Заході, но в Україні. Хазяйська ментальність дивиться на це скрізь пальці. І потім дивується, чому нема шляхів, чому нема поважного, справжньо поважного ставлення до ветеранів війни, чому нема пенсій, чому нема компенсації, чому нема обіцяних тисячі гривень воїнам, захисникам України. А тому, що їх і бути не може. То коли ви робите ставку на брехло, яке все життя брехало, щоб стати багатим, то що ви від нього очікуєте? А солодких слов там вистачає. Вам розкажуть про НАТО, вам розкажуть про патріотизм. Так в чому ж полягає патріотизм Порошенка та всіх інших? Ви знаєте, ви якщо уважно продивитесь інтерв'ю, коли вони, оці, хто вирішує, як вам жити, коли вони починають розмовляти про Україну українську мову, російську мову, вдягнути вишиванку, не вдягнути вишиванку, вони всі патріоти України, якщо ви цього не знали. Вони всі постійно розказують про те, як вони турбуються за Україну та населення, яке мешкає на території цієї країни. Ви можете послухати Бойка, він дуже турбується за мешканців України. Ну, східні регіони, просто йому там ближче до серця. Да? Він там у нас з робочого класу, чи звідки він там. Те саме вам скаже Вілку. Рабінович є самим щирим українцем, якщо ви цього не знали. Порошенко є найщирішим українцем. І Порошенко, звичайно, є вибором людей, які не хочуть, щоб прийшов так званий руський мир. Бо лише Порошенко протистоїть всім цим Медведчукам, Ахметовим. А те, що він з ними домовляється. А те, що він має з ними фінансові стосунки. А те, що він як головнокомандувач відповідний за те, що коли йде Ахметовський потяг, припиняється вогонь з обох сторін. І терористам з однієї сторони, і захисникам України з другої сторони надається наказ. Якщо ви цього не знаєте, спитайте бійців АТО, вони вам розкажуть. Надається наказ припинити вогонь, бо йде недоторкана корова, поїзд Ахметова, з вугіллям, яке начебто йде з США, а насправді воно йде з Луганського або Донецького. І ці люди ведуть вас НАТО. Я поясню вам, що це за патріотизм. Це патріотизм бандитської групировки, яка тримає контроль над житнім ринком в Києві. Або в Житомирі. Там теж є житній ринок. Багатьох містах України є такі ринки. Да? Або сінне, або житнє, або ще якесь. От уявіть собі 90 років. І що групіровка київська тримає контроль над житнім ринком. Змушує сплачувати за кришу. Змушує сплачувати незаконні податки. Да? Кого грабує, кого викидує. Ну, інші, хто слухняно платить за кришу, вони не чіпають, бо ну, треба, щоб дойна корова ж була, щоб було з кого доїти, правильно? І тут з'являється групіровка, наприклад, з Донецьку. І такі випадки були вже в 90-х роках, на моїх очах, фактично. З'являється групіровка з Донецьку, а в нашому, до кого не дійшло, це групіровка з Росії. З'являється групіровка з Росії і має вигляди на цей житній ринок, де люди працюють, зрощують. Хто на перекупці, це теж нормально. Хто свою продукцію зрощує, да? Привізли свинку, порізали продати, привізли якісь овочі, да? Ковбаску, щось привізли люди. Люди роблять продукт. І ця зграя бандюків між собою б'ється, хто буде контролювати цей ринок. Так от, коли ця київська групіровка відбиває цю донецьку або російську, то мені шкодить тих рабів, які кажуть, от бачите, це наші місцеві, вони за нас турбуються.
Ну, зараз давай, скільки там, 5 кілограм сальця відріжжя повинен занести за цей тиждень, віддати, або за цей торгівельний день. Це окрім податків державних. Ось чому їх патріотизм. Вони хочуть грабувати Україну без того, щоб це робили їх російські колеги. І заради цього, да, вони будуть мобілізувати армію, кидати вас під гармати, використовувати красиві слова про захист і незалежність України. При цьому вони будуть постійно проговорюватися. В них русізми будуть лізти з мови, коли вони особливо підіп'ють. Да? Вони свою поведінку демонструють свою дуже-дуже близьку до Росії ментальність, звички, методи пограбунку. Ви знаєте, що рейдерство, перше рейдерство відбулося в Росії. А сьогодні це величезна проблема України. Ви знаєте, що виїхавши з України за останні 5 років, емігранти на 80% складають з собою тих, хто розкрутився і в кого забрали бізнес. По безпреділу. Використовуючи СБУ, МВС, коли це не допомагало, тітушок. Залякували цих нотаріусів, ці нотаріуси все там переробляли. 80%. Я вам мільйони історій можу розказати людей, які приїхали в Америку, в Європу і іммігрували. Талановитих, працьовитих українців, яких все забрали. Їм дали можливість розкрутитися, почекали, поки з цього яєчка виросте курочка, да, і потім, щоб прийти її забрати. І ці люди ведуть вас в Європу, ці люди ведуть вас в НАТО, ці люди є патріотами України, да, до них є запитання, але... І тут починається той бруд, який ці люди, маючи колосальні ресурси, виливають на будь-яку загрозу. Ташбаєв став загрозою. Як Юрій Касьянов Ташбаєва назвав у 2014 році? Він сказав, це страшний сон Порошенка. У 18 році чи 17-му, коли я розкритикував Юрія Касьянова за те, що він мочить лише Порошенка, але мовчить як риба про Авакова, і я вказав на наявність подвійних стандартів, і я вказав на небажання навіть вивчити мову країни, за яку він волонтерив, на оборону котрої він стільки допоміг, то Юрко дуже сильно образився і перестав зі мною, ну, не те, що спілкуватися, а лайкати мої пости чи там взагалі щось робити. Но при цьому він сказав, да, Ташбаєв такий, він поганий, але я повторюю свої слова. Ташбаєв є страшним сном Порошенка. І як вони вчиняють до будь-кого, хто є загрозою для їх безмежного правління, до їх безмежних можливостей грабування, безпредільного грабування цієї країни. Вони їх або фізично знищують, або якщо вони не можуть фізично знищити людину, тоді вони обливають її брудом, придумують про цю людину будь-що завгодно, починаючи з руки Кремля, починають казати про те, що, Боже, там за ним стоїть, наприклад, Коломойський, а ви ж знаєте, це олігарх. Вони не розказують про те, що олігарх Коломойський вивів сотні одиниць бронетехніки з Криму, бо вони вийти не могли, в них не було колес, вони всі порепались там від віку, і в них не було акумуляторних батарей. Коломойський, олігарх, дав півмільйона доларів і забезпечив транспортировку. Дуже швидко відреагував, не очікував рішення уряду, не очікував дозволу якогось там секретаря РНБО. А дав своєї кишені півмільйона доларів на акумулятори та резину для БТРів і вивів звідти для ЗСУ, для користування ЗСУ, для оборони власної країни купу військової техніки. Коломойський це зробив, хто це не знає. Коломойський, до речі, зробив так, щоб не було ще, як це воно, до Дніпра, як називався місце, не було цієї Народної Республіки. Бо там такий хаос був в облдержадміністрації, що ви собі не уявляєте. Спитайте Юрія Березу, спитайте інших, хто там був. Це зробив, організував, профінансував Коломойський. Так, ми можемо сказати. Коломойський, він просто захищав свій інтерес, бо в нього багато підприємств, в нього багато фінансового інтересу. Так, я з цим погоджуюсь. Він так зробив. А чи не повинен кожен українець захищати свій інтерес? Не тільки лозунгами оперувати, що це моя батьківщина, це земля моїх предків. Також, да, українець повинен захищати свою країнку молока. Брати в руки зброю, якщо треба, і захищати від тих, хто прийшов це віджати. Але українець свідомий не може
поборовши групіровку, яка прийшла з-за кордону віджати наш житній ринок, після цього благословляти своїх власних ракетирів. Бо це не українець, це раб. Це раб. І розмовляє він мовою раба, а не вільного українця. От і весь патріотизм. От і всі походи в НАТО. От і Гаагський трибунал. От і ваші позови в Європейський суд. І всі ці діла. Ви не є в юрисдикції Європейського суду. Європейські судді не можуть і не правомочні приймати будь-яке рішення за злочини, які творяться на території України. Чому? Тому що монополісти-олігархи ніколи на це не підуть. А їх слухняна Верховна Рада ніколи ці законопроекти розглядати і позитивно голосувати за них не буде. От і весь для вас, шановні українці, лікбез. Ташбаєв не придумує, він оперує даними ЦРУ, він оперує фактажем. І він оперує тими чіткими прописаними правилами, правда, англійською мовою, якою ви можете піти і ознайомитися. Її від вас ніхто не ховає. Її від вас ховає ваша власна забобонність, лінощі, заздрощі. Весь цей негатив, який вам прищепило штучно НКВС, для того, щоб було легше впоратися з УНА. А тоді з УПА справжніми, да? 42-го, 43-го, до початку 60-х років люди боролися. Щоб їх можна було, їх волю залізну побороти, вам прищепили заздрість, вам прищепили, щоб ви були чорноротами, лише брудом одне одного обливали. І тоді, коли ви образитесь на свого сусіда, тоді у вас буде ще більше інцентив, бажання з'явитися до слідчого відділку НКВС і щось розказати, хто там до нього вночі приходить. І що там під стріху вони ховають. Чи не так? Саме так, друзі. Коли мені закидують в коментах, що що ж ти роз'єднуєш націю далі, я її не роз'єдную. Я її об'єдную. На жаль, мене чує ще занадто мало людей. І люди, які мене чують перший раз, іноді вони відчувають шок. І вони не можуть зрозуміти, що це було. Настільки мій формат відрізняється від того, до чого вони звикли. Я людям кажу про те, що ви всі можете об'єднатися. Незважаючи на ваші різні світогляди, незважаючи на ваші плюси та мінуси. Американці пишаються своїм об'єднанням. Вони пишаються тим, що вони всі різні. Вони пишаються тим, що в них у всіх дуже різні погляди. Але їх об'єднує одне – національна ідея. Вони себе називають нацією. Чого деяким українцям не зрозуміти. Як може бути однією нацією людина, в котрого азіатський вигляд, в того він негр, а той білий. Як вони можуть бути однією нацією? Люди довели, що вони можуть бути однією нацією. Та ця нація об'єднана навколо деяких принципів, які я пропоную українському суспільству. Я пропоную, що всі народилися однаковими, усіх є однакове, нікому не дозволено право в них забрати свободу та волю, право на життя і на досягнення щастя. Коли я сказав про право на досягнення щастя, з мене сміялися українці в центрі Бендукідзе в Києві на Подолі. Настільки їм це все дике і незрозуміло. Вони думають, що це просто якісь слова. Вони так і не зрозуміли, що ці слова вписані в декларації незалежності молодої американської нації. І вони довели, що вони нація, і сьогодні ми знаємо, да, якби не Америка, було б ще важче. Я об'єдную людей навколо цих принципів. Ці принципи можна застосувати і провадити в життя лише і виключно, якщо ви будете боротися за правду, якщо ви будете правдивими людьми, якщо ви впізнаєте брехню, якщо ви навчитеся, якщо ви ще не вмієте розпізнавати різновиди брехні і мати нульову до них толерантність. Коли ви перестанете використовувати слово «але», коли ви перестанете казати сентенцію «так», до цього діяча є запитання «але», і далі ви починаєте нісенітницю. Якщо ви викинете цю нісенітницю і спростите свої сентенції, ви побачите, як зміниться все навколо вас. Коли ви перестанете придумувати міфи або підхватувати міфи, які
команда прикоритників для вас, як на фабриці, на конвеєрі штампує. Наприклад, про те, як Порошенко є патріотом України. Ні, це всього-навсього місцевий бандит, який до вас ставиться там і іноді більш позитивно, ніж зовсім чужий бандит. Але від цього він бандитом не перестав бути. Там немає ніяких але. Ні, це не людина, яка веде країну в НАТО. Це людина, яка зробила багато за 5 років, щоб Україна в НАТО не потрапила. Він зробив все, що від нього залежить. Тому, коли я чую про те, як Порошенко веде країну в НАТО, в мене все кипить внутрі. Бо я знаю, що це не так, що це все з точністю до навпаки. Ця людина, яка за 5 років жодного разу, як президент, і має на це право зробити подання в Верховну Раду України, парламент України, на те, щоб зробити подачу і отримати повне членство і юрисдикцію на території України International Court of Justice, так званого Гаазького трибуналу. Нічого цього за 5 років він часу не знайшов. Но сьогодні він вам буде розказувати, як він вже домовився, перетер з міжнародними спортсменами, хотів сказати, да? З міжнародними політиками. Бачите, спортсмени, в мене ці поломані вуха, да? Ці костюми спортивні, і кожен куртки ще перед очами стоять з 90-х років. Що він вже провів перемовини з іншими спортсменами, да? З інших угрупувань, і тепер будуть блакитні шоломи введені. І вони, за його словами, за словами Порошенка, бо хтось там почав казати, та ти брешеш, та ж баю. Це Зеленський про це казав. Зеленський теж казав про миротворчий корпус. Ну, про те, що я вам розказую, сказав Порошенко. В власному інтерв'ю я чув своїми вухами і бачив своїми очами, що він це казав. І він, за його словами, оце все вичавить російсько-терористичні війська. Ну, і, звісно, він буде з Росією це узгоджувати і погоджувати, бо в Ліпіцьку стоїть Рошен, а в Севастополі, окупованому Росією, стоїть Ленська кузня. А це все мільйони і мільйони доларів. А Петя Порошенко, як справжній хазяїн, він до своїх грошей дуже небайдужий. Існує дуже багато інших міфів. Мені просто зараз вони всі на пам'ять не сходять, але я так легко можу вам розібрати це все на анатомію, на частинки і пояснити, як з абсолютної нісенітниці вашу свідомість засовують штампи, стереотипи. Я намагався боротися з стереотипами українців ще з 2014 року, бо я побачив це одним з головних союзників агресії Путіна. Саме несвідоме населення легше за все підкорити. І не треба розказувати про багато героїчності, бо героїчність, вона розрахована на широку свідомість та підтримку мас. А коли наші найкращі йдуть і вмирають, а всі інші калатають собі чашечку кави та ходять на караоке, бари, да? То ці смерті – це просто занадто висока ціна за відсутність добутків, за відсутність перемоги, за відсутність відвойованих назад територій. Етер по націоналістам я вже зробив. Націоналісти українські на сьогоднішній день є такими ж самими жертвами цієї дезінформації. Є такими ж самими жертвами. Вони є представниками різних прошарків населення України, свідомості котрих було достатньо для того, щоб, наприклад, взяти в руки зброю, не дочікуватися рішень уряду будь-якого, да, і йти захищати свою країну. Свідомості в них вистачає, але бази знань в них, на жаль, бракує. І цим користуються ці нащадки партійної еліти СРСР, які прихватизували всі підприємства країни, які користуються інфраструктурою. Вибачте мене, але коли начальник державного підприємства Обленерго окремої області вже не знає, куди йому поїхати в відпустку, він об'їздив вже все. Всі Мальдіви, всі Сандалові острови, всі... Вже де він тільки не побував. Він не знає вже, куди, на що йому потратити свої гроші. А половина населення загибається просто від цих тарифних ставок. То це трошки не те. І націоналісти відповідальні перед суспільством, якщо ви оголосили себе елітою нації,
Ви відповідальні за те, щоб бути справжньою елітою. А справжня еліта є насамперед інтелектуальним. Можна мати, може, навіть брудні нігті і бігати з автоматом Калашнікова. Але ніхто не відміняв, що ви повинні бути інтелектуально дуже високо розвинутими людьми. Якщо у вас якісь питання з цього приводу, будь ласка, вивчіть біографії та освітній рівень людей, які приймали рішення в ОУН та УПА в 20 сторіччі. Як не полковник, так доктор. Як не доктор, так професор. Ви не маєте права бути невигласами. Чому? Тому що тоді ви будете середовищем розповсюдження брехні. І розповсюджують цю брехню. Спочатку роздрібнять українську націю, яка до вас прислухається і дуже вас поважає. А потім роздрібнять вас. А потім по одному знищить. Знання та правда є зброя більш сильна, ніж автомат Калашникова. Дякую за увагу.